бачите, дуже інтенсивно обстежує всі мірки. Це якраз тіло кунячих пристосоване ось до того, щоб пролазити в якісь вузькі ці отвори, в нірки. От, і їх велика кількість є від самих маленьких до самих великих. Ну, от якраз горностая, він взагалі був одомашнений як мисливська тварина на цього, на зайця. Але його в старі часи, навіть світські дами, тримали і ним весь час майже перебували. От, і це пов'язане було з тим, що середньовіччя і в ті далекі часи у містах були дуже величезні проблеми із пацюками. І виводили навіть спеціальні породи пацюків, в тому числі активно це використовували претом для боротьби з пацюками. Ну, село Селезівка у таких от цих жило ще в 50-х роках, бо люди не мали можливості, там не стільки було якби проблема в матеріалах чи ще в чомусь, а люди настільки були виснажені цією тяжкою працею, що не здатні були збудувати ці хатинки. Ну і традиційно на Поліссі ніколи великого розміру будинки не будували. Історія розповідає, що навіть коли приходили вороги, то вони дуже часто палили свої самі будівлі, сипали ложний курган і самі йшли в ліс. От, Друга світова війна якраз теж показала, що ці старі звичаї